В одному моменті зауважили, як багато українців є тут влюблені. Ну і ми хотіли за допомогою цього конкурсу, цієї вистави, щоб вони запрезентували те, що для них дійсно, що їм нагадує Україну, тут влюблені ті місця, які для них є особливими, які викликають теплі спогади, які викликають якісь такі позитивні емоції. Була така класна сонячна погода, я зробила це фото, тому що воно в мене проасоціювалося з моїм рідним містом Херсоном. Такий простір, південне сонце, дуже сумую. В цьому році брали участь активно поляки і дуже гарні асоціації, і дуже цікаві, які, на мій погляд, як українки, я б ніколи, здається, цього не помітила. Молодші учасники почали помічати місця, типу сходова клітинка власного під'їзда, прибудинкова територія і так далі, як щось особливе. Ось моя робота. Тут зображене місто Біла Цехва, Дендропарк Олександрії. Це місто мені нагадує гідне місто. Я там гуляв майже кожен день та ходив ще на рибалку. Фотографія, цікавлюсь, з 22-го року. У мене мала фотограф, та в неї є два фотоапарати. Один фотоапарат вона видавала, також де теплі вихідні, ми їздимо та щось фотографуємо. Коли я бачу дептак в Любліні, він мені нагадує більше Львів. Але коли побачила, що комусь нагадує Вінницю, що там є якісь такі схожості, є подібні місця, я зрозуміла, як мало я знаю про Україну, як часто є ще багато місць, яких я не побачила. Нагадало мені жовто-блакитний прапор. Мені здається, в той день було якесь свято, і я просто зробила фото звичайного телефону. Така тоскнота по Україні, по своєму рідному місці, де я прожила все своє життя. І побачила на Фейсбуку, що є такий прекрасний, чудовий конкурс, якому я би могла репрезентувати своє прекрасне місто Вінниця. Ми можемо теж зібратися і поговорити про те, що нас об'єднує. Цікавинкою цьогорічної події також є прослуховування найвідоміших композицій українських співаків про наші міста. Пробуємо у різний спосіб побувати сьогодні вдома.